Благодійний фонд «Конек Хелп» займається допомогою знедоленим мешканцям міста, району та й Прикарпаття в цілому. Його лідер Назарій Тодорів каже, що головне не залишати людей, які опинилися у складних життєвих умовах, поза увагою. Сам і не знав, що отримає таку відзнаку. Однак для нього це приємний факт. Мені, звісно, приємно, що є зараз така премія, але для мене найважливіше є те, що мої досягнення працювали для громади. Чому саме мені дали? Тобто десь є наша командна робота, це командна все ж таки заслуга. Ми працюємо, стараємося десь популяризувати саме благодійність. Таким чином юнак отримує 50 тисяч гривень та жодної копійки на себе витрачати благодійник і не думає. Цю премію, а це саме 50 тисяч гривень, я пожертвую на розвіз допомоги продуктами для людей, які через карантин зараз на такій межі виживання. Буде зустріч з міністром молоді і спорту. Це буде ще один шанс поспілкуватися з ним, обговорити те, що ми хочемо у Коломиї створювати молодіжний центр. Премія надала ще більше наснаги і Назар із однодумцями уже знову мандрує Коломийщиною та розвозить допомогу тим, хто її потребує. Він закликає всіх людей звертатися до їхньої організації, і допомога миттєво потрапить до потребуючих. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».